Параграф 14. Одноклітинні твариноподібні організми, збудники хвороб людини. Ви вже ознайомилися з особливостями будови та процесів життєдіяльності двох одноклітинних мешканців прісних водойм України, амеби протея та інфузорії туфельки. Тепер дізнаємось про паразитичних одноклітинних твариноподібних організмів: дизентерійну, амебу та малярійного плазмодія. Паразитами називають організми, які, оселившись усередині або на поверхні інших істот, тривалий час живляться за їхній рахунок. Чи безпечна дизентерійна амеба? На малюнку 56-му зображено дизентерійну амебу. Вона мешкає в кишечнику людини, здебільшого не впливаючи на стан її здоров'я. Клітина дизентерійної амеби має одне ядро. Знайдіть його на малюнку. Пересувається і захоплює їжу за допомогою несправжніх ніжок. Живиться клітинами бактерій, які мешкають у кишечнику та залишками їжі. За певних умов, дизентерійна меба може проникати у слизову оболонку кишечнику. Тоді вона починає живитися еритроцитами людини. Еритроцити це клітини крові, що переносять кисень захворювання спричинене цією одноклітинною твариною амебоїдна дизентерія дуже небезпечне. Його ознаки утворення вирозок у кишечнику та кривавий пронос. Цисти дизентерійної амеби через кишечник виводяться у зовнішнє середовище. Через брудні руки, з некип'яченою водою, немитими овочами або фруктами, цисти можуть потрапити в організм людини. У кишечнику людини оболонки цист розчиняються, з них виходять дрібні клітини. Щоб уникнути ураження дизентерійною амебою, потрібно дотримуватися правил особистої гігієни, постійно мити руки перед споживанням їжі та після контакту з ґрунтом, пити лише кип'ячену воду та мити овочі і фрукти перед вживанням. Чим небезпечне захворювання на малярію. Малярія одне з найнебезпечніших захворювань людини. У світі на малярію хворіє понад 300 мільйонів людей, з яких півтора мільйона помирає. Цікаво знати, що в давні часи вважали, що малярія спричиняється поганим повітрям біля гнілих боліт. Справжнього збудника цього захворювання в 1878 році виявив французький лікар Лаверан. 1887 року. Видатний український учений мечников визначив, що збудник малярія належить до одноклітинних твариноподібних організмів. Нині малярія поширена в країнах Африки, Латинської Америки, Тропічної Азії. На території Європи та Північної Америки малярію практично переможено. Хоча поодинокі випадки захворювання на малярію трапляються навіть в Україні. Звідки вона береться на наші території? Виявляється, що переносить збудника захворювання малярійний комар, який мешкає і в Україні. Цікаво знати, що кров людини і тварин споживають лише самки кровосисних видів комарів. Самці живляться виключно соками рослин. Самки кровосисних видів також їх споживають. Білки крові потрібні самкам для формування яєць. Щоб більше крові вип'є самка комара, то більше яєць вона відкладає. Потенційним джерелом захворювання може стати турист із загаданих країн, який ненароком заразився там малярією, тому відсутність належного санітарного контролю, зокрема за людьми, які повертаються з туристичних подорожей країнами, де поширена малярія, можуть спричинити спалахи цієї хвороби в нашій країні. Малярія супроводжується періодичним підвищенням температури, лихоманкою, недокрів'ям, збільшенням розмірів печінки та селезінки. Якщо не лікувати хворих на малярію, вони можуть загинути. Цікаво знати, що ефективні заходи боротьби з малярією винайшли американські індіанці ще до появи на цьому континенті європейців. Як лікарський засіб, вони використовували насті з кори хінного дерева. Європейці ознайомилися із цими ліками в 17 столітті. Під час укусу самки малярійного комара і слиною у кров людини потрапляють клітини малярійного плазмодія. Спочатку вони потрапляють у печінку, де розмножуються. Потім клітини малярійного плазмодія знову потрапляють у кров, живляться вмістом еритроцитів і багаторазово розмножуються в них. Коли оболонка заражених еритроцитів лопається і в кров потрапляє велика кількість спазмодіїв, у людини починається черговий напад хвороби. Подальший розвиток паразита можливий лише в кишечнику комара. На сьогодні боротьба з малярією ведеться комплексно під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це виявлення і лікування хворих, знищення малярійних комарів, які переносять збудника малярії, та захист населення від укусів цих комах. Малярію спричинюють одноклітинні тварини, малярійні плазмодії. Найпоширеніший з них збудник триденної лихоманки. При цьому напади лихоманки трапляються кожні 48 годин. Як можна уникнути захворювання на малярію? Насамперед, перебуваючи поза домівкою, особливо на природі, потрібно захищати своє тіло від комарів спеціальними мазями аерозолями слід залишати відкритими якомога менше незахищених ділянок тіла. Вдома також варто застосовувати різні засоби для знищення або відлякування комарів. Узагальнимо знання. Серед одноклітинних тваринноподібних організмів є багато видів, які паразитують в організмах людини і тварин поширені паразити людини дезентерійна амеба та малярійний плазмодій. Дезентерійна амеба здатна проникати в стінки кишечнику людини і спричиняти їх виразки та кривавий пронос. Заразитися дизентерійною амебою людина може, проковтнувши її цисти. Малярійний плазмодій паразитує в еретроцитах людини. Його переносять від хворих людей до здорових самки малярійних комарів. Аби уникнути зараження одноклітинними паразитами, слід виявляти і лікувати хворих, дотримуватися правил особистої гігієни та знищувати кровосисних комах, здатних переносити збудників цих захворювань.